Від 2 гривень за одну і до 400 сотень за набір. Стільки в цьому році коштують пластикові кулі. Кольорову гаму покупці обирають на власний смак, але в тренді, як і торік, золотисті відтінки, аналізують продавці. У людей різні смаки, люди по-різному одягають. В цьому році буде модно жовтий і золотистий колір, тому що рік золотої собачки. Хмельничанка пані Тетяна має цілу колекцію старовинних іграшок, але щороку купує кілька нових прикрас. Перевагу віддає скляним кулям. У нас все старі ігрушки, такі, що їм вже по 15-20 років. І кожного року докупляємо щось нове. Кожного року 4-5 ігрушечок ми докупляємо постійно. В цьому році теж вже купили. Взяли красиві, є отут собачку взяли, Діда Мороза взяли новенького собі. Саме скляні іграшки українського виробництва продають у цій ядці. Серед новинок – кулі із зображенням символу року – собаки. Коштують вони дорожче, ніж пластикові. Ціна за одну на цьому ярмарку може сягати 100 гривень. Наш український виробник. Львівська іграшка, Івано-Франківська, скло, ручна робота. Від 5 гривень до 100 гривень, але ще не все асортимент. На піку популярності – хендмейд. Вони і найдорожчі на ярмарку. За 45 гривень можна придбати дерев'яну іграшку. А от м'які прикраси ручної роботи коштують кілька сотень. І дерев'яні, і шиті, і декупажні, ну, дуже багато всього, і гномики. І совушки. Вони теплі, вони живі іграшки, ну, якби, вони мають своє обличчя. Вони до вас посміхаються, ви заходите до хати. Окрім іграшок на ярмарку можна придбати і дощик. Найдешевший – 4 гривні, найдорожчий – 45. Гірлянда обійдеться в 50 гривень щонайменше. За вихідні продавці планують зайняти усі ядки, які виставили на Проскурівській, тож асортимент прикрас буде більший. Вікторія Паламар, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.